Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять профілактичний рейд в корабельному районі Миколаєва. Нагадують людям про правила пожежної безпеки. На цьому місці 7 червня сталося загоряння. Місцева жителька Яна каже, помітивши пожежу, одразу викликала рятувальників. За останні 30 років проживання один раз тільки не було пожежі, у 22-му році. Кожний рік у нас пожежі. Якби ми не покосили отут траву, то, може, навіть підійшов би вогонь до самих будинків. Командир відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини 2-го державного пожежно-рятувального загону Сергій Куріченко каже, гасіння пожежі тоді зайняло 3,5 години. По прибутті було встановлено, що площа пожежі близько 2 гектарів. Існує загроза розповсюдження на житловий сектор та фермерське господарство. Було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів. До місця також було направлено відділення 4-ї ДПРЧ та 2 водовозки. Тоді під час пожежі обійшлося без жертв, розповідає начальник частини Олександр Довгопол. Пожежа розповсюдилася на городи та приватні домоволодіння, які є зачиненими. Кожні є забори, є калітки зачинені. І проблема викликана тим, що не так швидко можна потрапити на дану територію, щоб запобігти розповсюдження даної пожежі. На гасіння таких значних пожеж вода витрачується в великій кількості, тобто тоннами. Того дня в Миколаєві був зафіксований найвищий 5-й клас пожежної небезпеки, який на той момент тривав понад місяць, розповідає провідна синоптикиня Миколаївського обласного центру з гідрометеорології Аліна Пилипенко. Каже, клас небезпеки вираховується комплексно на основі різних показників. Чим вища температура, тим більше ризик. Найнебезпечнішим місяцем в цьому плані є серпень. Також враховується кількість опадів, тривалість опадів, їх інтенсивність. Якщо випало близько 3 мм дощу, опадів, то клас небезпеки знижується. Якщо на майбутні дні найближчі опадів не очікується, показник пожежної небезпеки він наростає. Також враховують швидкість та напрям вітру. За словами синоптикині, 5-й клас пожежної небезпеки – звичне явище на Миколаївщині і може займати більшу частину літнього періоду. Головний інспектор управління запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС Владислав Лептуга розповідає, з початку 2024 року в області зафіксували 495 пожеж в природних екосистемах. Це більше половини усіх пожеж, зафіксованих тут за цей період. В Миколаївській області ніхто не постраждав від пожеж на відкритих територіях. Це, звісно, є великий плюс. Але ж ці пожежі вже зросли вдвічі порівняно з минулим роком. Каже, через замінованість деяких територій такі пожежі несуть додаткові ризики. Розповідає, найчастіша причина загоряння – необережне поводження з вогнем. За випалювання сухої рослинності на громадян може накладатись штраф від 3 до 6 тисяч гривень. За повторне вчинення правопорушення, відповідно, штраф збільшується вдвічі. З початку року понад 30 порушників було притягнуто до адміністративної відповідальності, говорить Лептуга. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.